Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні співвітчизники, я звертаюся до вас з риторичним питанням. Хто з вас сьогодні може дозволити собі заплатити драконівські тарифи за житлово-комунальні послуги? Я переконаний, що я бачу, представники злодійського блоку тягнуть руку, що вони можуть заплатити. Да, ви можете заплатити, бо ви стільки накрали, що ви можете і за всіх інших заплатити. А мільйони людей не можуть заплатити, бо в них немає чим платити, бо ці тарифи є необґрунтовані. І головне, що в мільйонів людей немає можливості заробити, щоб годувати свою сім'ю і сплачувати за ці тарифи. Чи повинні бути тарифи економічно обґрунтовані? Безумовно, повинні. Адже підприємство не може працювати собі в збиток. Але чи повинні бути тарифи такі, коли людина повинна віддати свою останню зарплату і пенсію, щоб заплатити за ці тарифи? Ні, бо ніде в світі такого немає, щоб людина працювала лише на те, щоб заплатити комунальні послуги. Тому відповідь очевидна. Треба створювати робочі місця, треба піднімати заробітну плату, треба піднімати купівельну спроможність населення. Бо коли ви мені отут з парламентської трибуни, деякі популісти льють крокодилячі сльози і розказують про те, що всім треба дати субсидії, так коли в людини немає можливості заробити, то ніяка субсидія їй не допоможе. Дайте людині роботу, дайте людині нормальну зарплату, і не треба їй ніякій субсидії. Бо в нас у бюджеті цього року 25 мільярдів гривень на субсидії, 13 мільйонів українських громадян мають право на субсидії, а скільки скористалося цією субсидією станом на сьогоднішній день? 100 тисяч людей. От вам і всі субсидії. Тому треба дати людям роботу, зарплату, і це буде перспектива, і це буде нормальне життя. Тому, шановні колеги, за робочі місця треба голосувати, а не за субсидії. Дякую.